Іменні обереги для захисників створюють майстрині Кривого Рогу і відправляють їх на передову в комплекті з теплими речами. Кожен оберіг має особливе значення, адже в ньому закодовані таємничі символи, які саме розповість наш кореспондент Артур Терещенко. Віра, ще одна воля, свобода, перемога. Це вироби майстринь, учасниць проєкту «Вишитий код нації». У кожен оберіг вкладають свою любов та молитви. Є така абетка вишивальна. І з'явилося бажання нашим захисникам повишивати їх імені обереги. З одного боку – закодоване слово або ім'я, з іншого – алатир. Восьмипроменева зірка, що є символом Бога-творця, сили, рівноваги та балансу. Готові обереги потрапляють до захисників разом із різними корисними речами, які власноруч створюють учасниці проєктів «Студія шиття» та «Клубок добра». Ми в'яжемо шкарпетки нашим захисникам, в кожну пару ми вкладаємо свою любов, в кожний шовчик, в кожну петельку, щоб хлопці розуміли, що вони не забуті. І ці обереги для збереження життя, кажуть, на війні немає атеїстів. Тому вірить, кожна людина має вірити в краще, кожна людина має вірити в нашу силу, в нашу перемогу. Упродовж листопада волонтерський осередок передав на передову кількасот пар теплих шкарпеток та оберегів. Нову ж партію патріотичного хендмейду наші захисники мають отримати напередодні Різдвяних свят. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.